Розділ одинадцятий Доктор Річард Дайвер і місіс Елсі Спірс сиділи в кафе де зальє в затінку запорошених дерев. З берега, пробравшись через естрель, поривами налітав містраль, і рибальські човни погойдувалися в затоці, тицяючи щоглами в безбарвне серпневе небо. Я одержала листа від Розмарі сьогодні вранці, сказала місіс Спірс, яка жахлива історія з тими неграми. Уявляю собі, що вам довелося пережити, але Розмарі пише, що ви були її добрим ангелом. Я б нагородив розмарі медалю за хоробрість. Історія і справді була вкрай неприємна. Єдине, здається, кого вона зовсім не зачепила це Ейп Норт. Він вилетів до гавра і, напевно, й досі нічого не знає. Шкода, що це так схвилювало місіс Дайвер, обережно зауважила місіс Спірс. Розмірі написала їй з Парижа. Ніколь не наче збожеволіла я вирішила не їхати з ними на південь, бо Дікові і без мене вистачає клопоту. Вона вже заспокоїлася. В голосі Діка прозвучало щось дуже схоже на роздратування. Отож завтра ви їдете звідси. А коли відпливає ваш пароплав? Завтра ж. Шкода, що доводиться розлучатись. Нам тут дуже сподобалося. Завдяки вам ми чудово провели час, і ви перший чоловік, якому розмірі віддала своє серце? Свіжий повів вітру огорнув порфірові гори Ланапуль. Щось у повітрі вже віщувало переміну погоди. Буяння літа, в якому завмирає навіть плин часу, завершувалося. відходило в минуле. У розмірі бували захоплення, але рано чи пізно вона віддавала свого обранця в мої руки. Місіс Спірс засміялася для віві секції. А мене, виходить, пощадили. Тут я однаково нічим не могла б зарадити. Вона закохалася у вас ще до того. Як я вас побачила і я схвалила її вибір, Дік зрозумів, що ні він сам, ані Ніколь не відігравали в планах місіс Спірс якоїсь самостійної ролі, і зрозумів також, що її аморальність випливала з її самозречення. Вона мала на це право, бо була її пенсія відшкодування за відмову від особистого життя. В боротьбі за існування жінці часто доводиться йти на все, але навряд чи їй можна дорікати за такий вигаданий чоловіками злочин як умисна жорстокість. Якщо це справді було, як ви кажете, кохання, особливих страждань воно, їй здається не завдало. Він усе ще вдавав, ніби, може, думати про розмірі безсторонньо. І так чи так воно вже минуло. Хоча, між іншим, у житті людини важливі події часто починаються з дрібниці. Це не дрібниця, відказала місіс Спірс, ви її перше кохання, ви стали для неї ідеалом. Вона пише про це в кожному своєму листі. Просто вона дуже чемна дівчина. Ви й розмірі найчемніші люди в світі, але в даному разі вона не перебільшує. Моя чемність це парадокс моєї вдачі. В певному розумінні він мав рацію. Від батька Дік перейняв дещо навмисну чемність тих молодих південців, які після громадянської війни переселилися на північ. Часто він прислуговувався нею, але так само часто і зневажав себе за це, бо розумів, що йдеться не стільки про намагання подолати свій егоїзм, скільки про намагання приховати його. Я закоханий у розмірі, сказав він раптом, я знаю, що виявляю слабкість, кажучи це вам, але мені схотілося дозволити собі цю невеличку слабкість. Слова прозвучали якось дивно, офіційно, так наче сказані вони були для того, щоб столики й стільці в кафе де Зальє запам'ятали їх назавжди. Скрізь і в усьому він відчував уже відсутність розмарі. Лежачи на пляжі, бачив її опалене сонцем, облуплене плече, гуляючи по саду в тармі, затоптував сліди її ніг. А тепер от, Оркестр заграв карнавал у Ніці від гомін веселощів минулого сезону, і все довкола не мов би, затанцювало, і душею цього танцю була вона. Протягом якихось ста годин вона опанувала всіма премудростями чорної магії. Вона була як беладонна, що туманить зір, як кофеїн, що перетворює фізичну енергію в нервову. Як мандра гора, що дарує спокій. Він зробив ще одну безнадійну спробу довести собі, що може говорити про розмірі так само безсторонньо, як і місіс Спірс. Знаєте, ви з розмірі зовсім не схожі, сказав він, у неї весь успадкований від вас розум іде на створення личини, яку вона показує світові. Вона не звикла мислити в неї вдача ірландки романтична і позбавлена логіки. Місіс Спірс і сама знала, що під тендітною зовнішністю розмарі криться молодий мустанг, справжня дочка доктора Хойта, капітана медичної служби армії США. Ростин розмірі виявив би надмірне серце, печінку й душу втиснуті. В чарівну оболонку. Прощаючись, Дік добре усвідомлював силу привабливості Елсі Спірс, усвідомлював, що вона для нього не просто остання часточка розмарі, з якої він так і не хотів розлучатися. Розмарі він, можливо, в чомусь і придумав, але придумати її матір він не міг. І Якщо розмарі пішла зі сцени зі Скипетром у мантії та короні, якими він обдарував її сам, то тим приємніше йому було віддати належне чарам її матері, знаючи, що вона не є витвором його уяви. Місіс Спірс належала до жінок, які вміють терпеливо чекати, поки чоловік зайнятий справами куди важливішими за сімейні. Повернувшись на віллу Діана, він пішов до себе і розчинив віконниці, що захищали кабінет від полудневої спеки. На двох довгих столах у безладді, в якому тільки він міг розібратися, лежали матеріали його книжки. Том перший, що містив класифікацію хвороб, уже виходив коштом автора невеликим тиражем і мав певний успіх. Тепер Дік вів переговори про його перевидання. Для другого тому він планував переробити і значно розширити свою першу книжку Психологію для психіатрів, як багатьом іншим йому довелось переконатися, що він має всього лише одну-дві оригінальні ідеї і що його невеличка збірка статей, недавно в п'ятдесятий раз видана в Німеччині, містить, власне, суть усього, що він знає і думає. Тепер усе це гнітило його, йому шкода було змарнованих років у Нью-хейвені, і він гостро відчував розбіжність між своїм дедалі розкішнішим способом життя і браком творчих здобутків, які б його виправдували. Він згадував розповідь свого румунського приятеля про вченого, що багато років вивчав будову мозку панцерника, і в уяві своїй. Бачив доскіпливих педантичних німців, які, маючи поблизу бібліотеки Берліна та Відня, методично розробляють його тему. В нього не раз уже виникало бажання закруглити працю в її теперішньому обсязі і видати невеличким томом без супровідних даних як вступ до майбутньої ґрунтовнішої монографії. Так він і вирішив зробити, походжаючи по кабінету в скисному промінні. Надвечірнього сонця. Цей новий план він зможе виконати до весни. Мабуть, думав він, якщо людину з його енергією цілий рік долають сумніви, то це означає, що в попередні розрахунки закралась якась помилка. Він розклав по стосах паперів штабки позолоченого металу, що правило йому за прес пап'є, потім прибрав кімнату, покоївкам вхід сюди був заборонений. Почистив пастою свою ванну, полагодив жалюзі і написав замовлення цюрігському книжковому видавництву, потім випив трохи джину, доливши чарку на дві третини водою. За вікном у саду він побачив Ніколь. Подумав, що зараз доведеться зустрітися з нею, і свинцевий тягар ліг йому на душу. При ній він мусив поводитися так, ніби нічого не сталося. І сьогодні, і завтра, і через тиждень і через рік. Тоді в Парижі він дав їй Люмінал, і вона цілу ніч продрімала в його обіймах. Над ранок вона прокинулася злякана, оглушена, але він зумів заспокоїти її ласкавим словом, і вона знову заснула, торкаючись його обличчя теплим запашним волоссям. Перше, ніж вона прокинулася вдруге, він про все домовився по телефону із кімнати. Розмірі переїде до іншого готелю. Переїде навіть не попрощавшись з ними. Татова донька має лишитися татовою донькою. Власник готелю, містер Макбет, мав уподібнитися трьом китайським статуеткам мавпочкам нічого не бачу, нічого не чую, нічого не кажу. На швидкоруч, спакувавши незліченні коробки із гортки з покупками. Дік і Ніколь опівдні виїхали на Рів'єру. Тоді тільки настала реакція. Влаштовуючись у купе спального вагона, Дік бачив, що Ніколь чекає цього. Реакція прийшла ще до того, як поїзд встиг виїхати з міста. Нестерпне відчайдушне бажання зіскочити, поки поїзд не набрав швидкості, кинутися назад, знайти розмірі, побачити, що вона робить. Він розгорнув книжку, надів пенсне і втупився в сторінку, відчуваючи на собі примружений погляд Ніколь, що лежала навпроти. Читати він не міг, удаючи, ніби втомився, він приплющив очі, але вона невідривно дивилася на нього, ще сонна після наркотика, але заспокоєна і майже щаслива з того, що він знову належить їй. Із заплющеними очима було ще гірше, бо в стукаті коліс. Він виразно чув зустрів, утратив, зустрів, утратив, але, щоб не виказати себе, Дік пролежав так аж до Ленчу. Ленч трохи розважив його. Він завжди любив цю маленьку учту о півдні, скільки їх було в його подружньому житті, в готелях та харчевнях, у вагонах, ресторанах, буфетах та літаках. Знайома біганина поїзних офіційно. Він випив цілу пляшку вина, якщо не рахувати одного келишка Ніколь. Вони розмовляли про дім і про дітей. Та тільки вони повернулися до купе, розмова урвалася, запала мовчанка, як тоді в ресторані, навпроти Люксембурзького саду. Прагнучи позбутися болю, ми чомусь вважаємо за потрібне знову пережити те, що цей біль спричинило. Діка Опанувало дивне нетерпіння. Раптом Ніколь сказала, не гаразд усе таки, що ми покинули розмірі саму. І як ти гадаєш, чи дасть вона собі раду? Дасть. Вона собі дасть раду за будь-яких обставин. Спохватившись, що ці слова може рикошетом образити Ніколь, він квапливо додав: Зрештою, розмірі актриса. І хоч мати тримає її під своїм крильцем, сама вона теж повинна вміти постояти за себе. Вона так і приваблива дівчина. Вона ще дитина. І все одно напрочуд приваблива. Вони перемовлялися і самі не знаючи для чого, і кожне з них казало те, що думав інший. На жаль, вона не така розумна, як мені спочатку здалося, зауважив Дік. А по моєму, вона дуже кмітлива, не сказав би. В її поведінці досі є щось малече. Вона дуже, дуже гарненька, сказала Ніколь підкреслено рівним голосом. І, по моєму, вона чудово грає в тому фільмі. Вона мала гарного режисера, а її грі. Якщо вдуматися, бракує індивідуальності. Я не згодна з тобою. Взагалі вона повинна дуже подобатися. Чоловікам. У нього стислося серце. Яким чоловікам? Скільком чоловікам. Дозвольте, я опущу штору. Будь ласка, світ. Вночі обом спалося погано. Дік знав через два-три дні він сам спробує вигнати тінь розмірі, щоб вона не оселилася в їхньому домі назавжди, але тепер йому ще бракувало на це сили. Іноді розлучатися з болем важче, ніж з сутіхою, а спогади були ще такі яскраві, що лишалося одне прикидатися. А прикидатися було нелегко, бо останнім часом Ніколь дратувала його. За стільки років вона мала б уже навчитись розпізнавати ознаки напруженості, що передують нападові, і остерігатися їх. На протязі останніх двох тижнів вона двічі зривалася. Вперше під час вечірки в тармі, проходячи повз її спальню, він почув, як вона, захлинаючись безглуздим сміхом, Запевняє місіс Маккіско, що до туалету війти не можна, бо ключ кинуто в колодязь. Місіс Маккіско стояла приголомшена, розгублена, навіть злякана, і видно було, що вона починає догадуватися. Дік не надав цьому випадкові особливого значення, бо Ніколь швидко опритомніла. Вона дзвонила навіть потім до готелю Госса, щоб вибачитися, але Маккіско вже виїхала. Зовсім інше паризький напад, поряд з ним і попередній набув зловісного значення. Можливо, він віщував новий цикл, новий спалах хвороби, те, чого йому довелося зазнати не як лікареві, а як людині під час тривалого рецидиву після народження топсі загартувало його, навчило проводити різку грань між Ніколь Хворою і Ніколь Здоровою. Але тепер йому важче стало відрізняти, де кінчається самозахисна безсторонність лікаря і починається якесь нове почуття холодної відчуженості. Коли байдужість виховують у собі чи просто не помічають, вона поступово переходить у порожнечу. Дік уже вмів звільнятися від Ніколь, виштовхувати її зі свого серця, а свій обов'язок. Виконував знехотя без справжньої дбайливості і справжніх почуттів. Кажуть душевні рани зарубцьовуються. Це вельми невдале порівняння з ушкодженнями фізичними, бо в житті так не буває. Така рана може зменшитися нехай навіть до розмірів уколу шпилькою. Розділ дванадцятий. Ніколь стояла в садку, високо схрестивши на грудях руки. Вона звела на Діка сірі ясні очі, по дитячому пильні і допитливі. Я був у Канні», – сказав Дік, випадково зустрів там місіс Спірс. Вона завтра їде. Хотіла приїхати попрощатися з тобою, але я її відмовив. Шкода, я була б рада, вона мені подобається. А знаєш, кого я там ще бачив? Бартолом'ю Тейлора. Та невже? Хіба цього старого тхора з ким сплутаєш? Він приїхав, видно, на розвідини. Наступного року сюди з'явиться весь звіринець. Я підозрював, що місіс Абрамс була першою нишпоркою. А пам'ятаєш, як бебі обурювалася? Коли ми вперше вирішили приїхати сюди на літо. Головне, що їм однаковісінько де жити, сиділи б собі, і мерзли в довілі. Може, пустимо чутку, що в нас тут холера? Я сказав, Бартолом'ю, що в цьому кліматі деякі люди гинуть, як мухи. Слабкі здоров'ям, сказав я, ризикують тут не менше, ніж кулеметники в бою. Ну, цього ти вже не казав. Не казав, признався він. Ми з ним дуже мило побалакали, а як церемонно ручкалися посеред бульвару. Ото було видовисько зустріч Зигмунда Фрейда з Уордом Маккалістером. Дікові не хотілося продовжувати розмову. Він волів побути на самоті, щоб думками про працю і про майбутнє витіснити думки про кохання і про сьогоднішній день. Ніколь відчувала це, але невиразно нутром. Вона інстинктивно, мов звірятко, і ненавиділа його трошки, і хотіла до нього пригорнутися. Кохана, сказав Дік не дуже щиро. Він увійшов у дім, але не зразу згадав, що йому там потрібно. Згадавши, підійшов до рояля, сів і, насвистуючи, почав підбирати на слух Ах, це рай, це справжній рай. Вдвох п'ємо солодкий чай. Я з тобою ти зі мною. Вдвох!» Раптом, у заколисаній мелодією свідомості, спливла тривожна думка. Почувши цю пісеньку, Ніколь зразу ж угадає в ній тугу за двома минулими тижнями. Він закінчив узятим невлад акордом і підвівся. Він озирнувся, не знаючи, куди піти. В будь-якому починанні дружини Дік завжди обумовлював свою участь. Сам він жив досить скромно, без Ніколь подорожував завжди третім класом, пив найдешевші вина, беріг свій одяг, карав себе за кожну зайву витрату і таким чином зберігав певну фінансову незалежність. Але це давалося все важче, дедалі частіше доводилося вирішувати вдвох. Що можна було б зробити з грошима Ніколь, і, звичайно, Ніколь, прагнучи міцніше прив'язати його до себе, закріпити свою владу над ним, чіплялася за кожен вияв слабкості з його боку. Нелегко було протистояти потокові речей та грошей, що весь час його заливав. Випадок з вілою на скелях, що народилася як фантазія, потім непомітно обернулася реальністю. Міг правити за типовий приклад того, як втрачали чинність, укладені колись у Цюріху нехитрі умови їхнього шлюбу. Як чудово було б, якби, казали вони на початку, як чудово буде коли, казали вони тепер. Та все це було зовсім не так чудово. Вигадки Ніколі заважали йому працювати. Крім того, швидке зростання її прибутків останнім часом немовби. Знецінювало його працю. До того ж, дбаючи про її здоров'я, він не один рік прикидався переконаним домувальником, ця роль ставала дедалі обтяжливішою в замкнутому нерухомому світі, де він весь час почувався ніби під мікроскопом. І от тепер Дік уже не наважувався зіграти на роялі те, що йому хотілося зіграти. Це означало, що він дійшов до краю. Він ще довго стояв у тій великій кімнаті, дослухаючись до тихого дзижчання електричного годинника, дослухаючись до плину часу. В листопаді море почорніло. Хвилі дедалі частіше перехлюпувалися через дамбу, докочуючись до прибережного шосе. Зникли останні сліди літнього життя пляжі лежали безлюдні й сумні. Під містралем та дощем. Готель Госса закрився на ремонт і перебудову. Арештування навколо літнього казино в Жуан Лепен зростало, прибираючи дедалі химерніших обрисів. Буваючи в кайні чюнітці, дайвери знайомилися з новими людьми оркестрантами, рестораторами, ентузіастами садівництва, суднобудівниками Дік купив собі старий човен. – членами… Ініціативної спілки, розділ тринадцятий. Перше ніж увійти Дік шапочкою струсив сніг із синього лижного костюма. У великому холі, після чаювання вже повідсовували до стін столи, і підлога, за двадцять років, подзьобана, мов віспою, цвяхами лижних черевиків, двихтіла під ногами сотніх юних американців, учнів довколишніх інтернатів. Вони співали під веселу мелодію «Не приводь лолу або шаленіли в Чарльстоні. Тут була колонія молоді простодушної і нерозважливої. Штурмові загони багатіїв зосереджувалися в Санкт моріці Бебі Орен вважала, що пішла на велику жертву, приїхавши до дайверів у кстаат. Дік зразу побачив сестер крізь примарний, розколисаний сон танцюристів. Впадали в око їхні яскраві, як на рекламних плакатах, постаті в лижних костюмах, небесно блакитному в Ніколь, цеглисто червоному в бебі. Молодий англієць щось казав їм, але вони не звертали на нього уваги заворожені, запаморочені молодіжним танцем. Рум'яне від морозу обличчя Ніколь освітилося, коли вона побачила Діка. А де ж він? Спізнився на поїзд, приїде наступним. Дік сів, заклавши ногу на ногу і погойдуючи важким черевиком. Знаєте, на вас глянеш і вже очей не відведеш. Спершу мені аж дух забиває, а тільки потім я вас впізнаю. Бебі була висока, вродлива жінка, вельми заклопотана тим, що їй уже за тридцять. Своїм звичаєм вона прихопила з Лондона двох супутників учорашнього кембриджського студента. І підстаркуватого розпусника вікторіанського зразка. В бебі вже й виявлялися деякі нахили старої дівки. Вона здригалася, коли хтось несподівано торкався її, а такі триваліші контакти, як поцілунки чи обійми, відчувала не тілом, а самою лише свідомістю. Вона майже не підкріплювала своїх слів жестом чи позою, зате зовсім по старомодньому. Тупала ногою і закидала голову. Її не полишало солодке щемливе передчуття катастрофи і смерті, що мали спіткати кого небудь з її знайомих, і вона полюбляла розмірковувати про трагічну долю Ніколь. Молодший з її англійців опікувався «Ти знову нудьгуєш, Дік, приставала до нього Ніколь. Познайомився б з якими небудь молоденькими дівчатками, потанцював би з ними. Про що б я з ними розмовляв? Вона підвищила свій низький, майже хрипкий голос і манірно защебетала Сказав би, ах, крихітко, і звідки беруться такі чарівні створіння. Що ж іще кажуть у таких випадках? Я не люблю молоденьких дівчат. Вони пахнуть милом і м'ятою. Коли з ними танцюєш, здається, ніби тягнеш дитячу коляску. Це була слизька тема, і Дік тримався обачно. Старався навіть не дивитись на тих дівчат, блукаючи поглядом понад їхніми головами. Послухайте, я маю багато справ, сказала Бебі. По перше, я одержала листа з дому щодо тієї ділянки. Яку в нас називають привокзальною. Частину її давно вже купила залізнична компанія, а тепер та ж компанія викупила в нас і решту ділянки, а належала вона матері. Тепер постає питання, куди вкласти ці гроші. Удавши, ніби меркантильна тема, викликала в нього відразу, англієць пішов запрошувати до танцю одну з молодих дівчат. Бебі провела його замилуваним поглядом американки, змалку ураженої англофільством, а потім уперто повела далі. Йдеться про велику суму. Кожній з нас припадає по триста тисяч. Я особисто стежу за своїми капіталовкладеннями, але Ніколь нічого в цьому не тямить. І ви, здається, теж. Я мушу вийти до поїзда, ухильно відповів Дік. На дворі він вдихнув мокрі сніжинки, вже невидимі на тлі потемнілого неба. Троє дітлахів промчали повз нього на сенчатах, застережливо кричучи якоюсь незрозумілою мовою. За мить їхній крик долинув уже за повороту, а десь поряд закалатали дзвоники кінних саней, що піднімалися в темряві вгору. На святково ілюмінованій станції панувало веселе пожвавлення. Хлопці й дівчата чекали прибуття своїх товаришів. Дік перейнявся ритмом веселощів і зустрів Франца Грегоровіуса з таким виглядом, ніби урвав для цієї зустрічі півгодини з нескінченної низки розваг. Але Франца привела сюди якась мета, і ніякі настрої Діка не могли його від цієї мети відвернути. Я спробую вибратися на день до Цюріха, написав йому Дік, а може, ви не полінуєтеся. Приїхати до Лозанни. Франц не полінувався приїхати навіть до Кстада. Францеві було вже сорок. Зрілість здорової людини вдало сполучалася в нього з професійною уважливістю, але найкраще він почувався в трохи задушливому затишку свого кабінету, де міг зневажати надломлених багатіїв, яких він навчав жити заново. Репутація його вчених предків відкривала перед ним широкі можливості, але він, очевидно, навмисне обрав скромніше становище в житті, про що свідчив, зокрема, і вибір дружини. В готелі Бебі Уоррен піддала його побіжному оглядові, і не виявивши в ньому чесно. Ввечері вони спустилися в селище на невеличких санях, які значать тут теж, що й гондоли у Венеції. Метою їхньої поїздки був старий готель із харчевнею, швейцарською харчевнею з дерев'яними лункими стінами, з годинниками, барилами, кухлями і оленячими рогами. Численні гості за довгими столами. Перемішалися і об'єднались в одну велику компанію. Всі їли фондю, що на зразок грінок із сиром по-валійському, тільки вже зовсім не стравне, і запивали глінтвейном. Тут приємно посидіти, сказав молодий англієць, і Дік з ним погодився. Захмілілий від міцного, пахучого вина він повеселішав, неначе все на світі знову стало на свої місця. Завдяки шпакуватим ветеранам золотих дев'яностих років, що горлали коло піаніно давні пісні, і молодим голосам, які вторували їм, і яскравим плямам костюмів, що розпливалися в хмарах Тютюнового диму. На мить йому примріялось, ніби він на кораблі, і берег уже близько, дівочі обличчя довкола світилися надією на несподіванки. Що їх обіцяли ці веселощі і ця ніч. Дік озирнувся чи тут та дівчина, що впала йому в око, і йому здалося, що вона сидить за сусіднім столом, але він одразу ж забув про неї і почав версти нісенітниці, намагаючись розважити своїх супутників. Мені треба поговорити з вами, сказав Франц по англійському. На жаль, у мене обмаль часу, я приїхав тільки на два дні. Я відразу здогадався, що ви щось замишляєте. У мене є задум, чудовий задум, він опустив долоню на коліно Діка. Задум, який дозволить нам здійснити всі наші мрії. Який саме? Дік, ми з вами могли б придбати власну клініку. Клініку Брауна на Цугському озері. Вона не нова, але обладнана по сучасному. Треба тільки дещо перебудувати. Браун хворий, і хоче виїхати в Австрію, певно, щоб там померти. Така нагода трапляється тільки раз у житті. А ми з вами яка б це була пара? Тільки не кажіть нічого, дайте мені висловитись. В очах бебі зблиснули жовті вогники. Дік зрозумів, що вона прислухається. Це буде наше спільне діло. І воно вас не дуже обтяжить. Ви матимете власну базу, лабораторію, дослідний центр. Вам зовсім не треба буде жити там цілий рік. Півроку, найкращі місяці в клініці, а на зиму виїздіть собі до Америки чи Франції і пишіть книжки на основі найсвіжіших клінічних спостережень. Він трохи притишив голос. До речі, близькість клініки. З її атмосферою і відповідним режимом була б дуже корисною вашій родині. Вираз обличчя Діка застеріг його, і Франц відразу облишив цю тему, не мов би поставив крапку, швидко облизнувши губу. Ми поділили б обов'язки я був би головним адміністратором, а ви були б теоретиком, провідним консультантом і таке інше. Я знаю собі ціну. Знаю, що мені бракує хисту, а ви його маєте. Але мене вважають здібним клініцистом, і я знаюся на нових методах лікування. Я ж, бувало, місяцями фактично керував клінікою. Професор вважає цей план чудовим, цілком схвалює його, тим більше мовляв, що сам він сподівається жити вічно і працювати до останньої хвилини. Перш ніж висловити свої міркування, Дік дав волю фантазії. Картина була що й казати заманлива. Ну, а фінансовий бік? спитав він. Франс увесь сіпнувся. Підборіддя брови зморшки на чолі підскочили, пальці, лікті, плечі, м'язи, ніг напружилися, напнувши штани. Серце підкотилося під горло, а голос зазвучав так. Ніби виникав він десь між язиком і під небінням. Ото ж бо гроші. гірко вигукнув він. Грошей у мене мало. Браун продасть клініку за двісті тисяч. У перерахунку на долари. Крім того, модернізація. Він невпевнено посмакував нове слово. Вам знайоме це правило, бебі, звернувся до неї Дік, якщо європеєць хоче конче зустрітися з американцем, то це означає, що мова йтиме про гроші. Не розумію, невинно відповіла вона. Оцей молодий приват доцент вважає, що ми з ним повинні організувати великий бізнес. Цебто відкрити заклад для душевно хворих янки. Франц звів стривожений погляд на бебі, а Дік тим часом вів далі. Але хто ми такі, Франц? У нас за душею тільки ім'я, а в мене два підручники. Чи вистачить цього, щоб принадити пацієнтів? І потім я теж не маю таких грошей, навіть десятої частини. І коли Франц недовірливо всміхнувся, додав Слово честі немає. Ніколь і бебі багаті, як крези. Але мені ще не вдалося накласти руку на їхнє багатство. Тепер усі слухали їхню розмову, можливо, і та дівчина за сусіднім столом подумав Дік. Ця думка потішила його. Він вирішив Нехай бебі поговорить за нього. Ми часто надаємо жінкам слово в тих випадках, коли вони нічого вирішити не можуть. Бебі обернулася раптом у свого діда, заговорила холодно і розважливо. А як на мене? Вам варто обміркувати цю пропозицію Дік. Я не чула, правда, що казав доктор Григоровіус, але мені особисто здається дівчина за сусіднім столом нахилилася в хмарі диму і підняла щось з підлоги. Обличчя Ніколь, він бачив його просто перед собою. Її врода зворушлива і зазивна викликала в ньому, як завжди, бажання. Прихистити і приголубити її. Обміркуйте це, Дік, схвильовано наполягав Франц. Не можна писати книжки з психіатрії, не маючи сталої клінічної бази Юнг, Блейлер, Фрейд, Форель, Адлер. Усі вони черпають матеріали для своїх праць, щоденно спостерігаючи випадки нервових захворювань. Дік спостерігає мене, засміялася Ніколь. Одного цього випадку йому, напевне, задосить. То зовсім інше, обережно відказав Франс, а бебі вже думала, якби Ніколь жила при клініці, за неї можна було б не турбуватися. Нам треба все як слід обміркувати, сказала вона. Її зухвалість потішила Діка, але він вирішив присадити її. Дякую за щедрість, за вашу готовність купити мені клініку, бебі. Промовив він лагідно, але вирішувати все таки буду я. Зрозумівши свою нетактовність, Бебі швиденько відступилася Ну, звичайно. Це питання таке важливе. То пар п'ятифунтових черевиків затупотіли до виходу, і Дік із своїми супутниками подався слідом за натовпом. На дворі в холодному світлі місяця, він знову побачив ту дівчину. Вона прив'язувала свої санки до довгої валки інших. Вони знайшли свої сани, вмостилися на них, і під сухий виляск батогів коні шарпнули по сторонки. Розітнули грудьми нічне повітря. Повз них пробігали і стрибали в інші сани темні постаті, наймолодші спихували одне одного в пухнастий сніг, що духу гналися за кіньми і, засапані, падали в сани або гукали, щоб їх не кидали. Довкола розкинулися тихі сонні поля. Кавалькада линула крізь обшир високий та безмежний. Коли зникло світло осель, люди принишкли, немов первісний інстинкт примушував їх наслухати, чи не виють вовки у снігових розлогах. У Усаанині вони всім гуртом рушили на бенкет у ратуші і змішалися з натовпом пастухів, покоївок, крамарів, лижних інструкторів, гідів, туристів, селян. Опинившись знову в теплому замкнутому просторі, після пантеїстичного, первісного відчуття безмежності, вони відчули себе так, ніби знов прийняли пишний, безглуздий рицарський титул Лункий, як брязкіт кавалерійських острогів, як тупіт футбольних буців на бетонній підлозі роздягальні. В залі заспівали тірольську пісню і знайомі переливи голосів. Ураз позбавили цю сцену романтичного забарвлення, повернули Діка до дійсності. Спочатку він пояснив це собі тим, що викинув з голови ту дівчину, але потім у пам'яті зринули слова бебі Нам треба все це добре обміркувати, і те недомовлене, що ховалося за ними ви наша власність, і рано чи пізно вам доведеться визнати це. Просто безглуздо вдавати незалежного. Дік давно вже навчився стримувати себе, не затаювати надовго злість проти когось, відколи студентом першокурсником у Нью-Хейвені прочитав науково популярну брошурку Розумова Гігієна. Але цього разу Бебі обурила його своєю цинічною зухвалістю багатійки. І йому важко було цього обурення позбутися. Не одне століття, мабуть, сплине, перше ніж отакі Амазонки збагнуть, і то не тільки на словах, що єдине справді дошкульне місце чоловіка це його гордість тендітна, як пресловута яєшна шкаралуща. Професія доктора Дайвера, яка полягала в склеюванні потовчених душевних шкаралущ, Навчила його обережно поводитися з людьми. І все таки всі ми стали занадто гречні, сказав він, коли сани везли їх второваним шляхом назад до докстада. Що ж це добре? озвалася Бебі. Нічого доброго в цьому немає, відказав він, звертаючись до безликої в пітьмі купи хутра. Надмірна гречність дорівнює визнанню, що всі люди страшенно вразливі істоти, що без рукавичок їх навіть торкатися не можна. А як же тоді з повагою до людини? Звичайно, нелегко обізвати людину боягузом чи брехуном, та якщо все життя щадити людські почуття і потурати людському марнославству, то, врешті-решт, можна втратити будь-яке уявлення про те, що ж саме в людині справді заслуговує на повагу? Мені здається, американці надто багато уваги. Дік, у вас завжди були такі чудові манери, примирливо мовила бебі. Жінки трохи стривожено дивилися на нього з поміж цілого звіринця хутор. Молодий англієць нічого не зрозумів. Це був один із тих хлопців, що полюбляють лазити по карнизах та підвіконнях, уявляючи себе моряком на вітрильнику, і всю дорогу назад до готелю розводився про безглуздий боксерський матч між ним та його найліпшим другом. Виходило, що вони цілу годину наставляли один одному синці, ні на мить не забуваючи про свою дружбу та любов. Дік розвеселився. Отже щоразу, як він вас гатив кулаком, ви переймалися ще більшою приязню до нього. Так, ще більшою повагою. Я не розумію тільки, з чого це почалося. Ви з вашим найліпшим приятелем. Сваритися через дрібничку? Якщо ви не розумієте, то чого пояснювати? холодно відказав молодий англієць. Що ж, типова відповідь. Звикай до неї, якщо хочеш говорити людям те, що думаєш, сказав собі Дік. Йому стало соромно. Цей хлопець ще не навчився мислити логічно, і не треба було дражнити його за те, що він із нісенітниці робить притчу. Дух карнавальних веселощів ще не ослаб, і весь гурт подався до ресторану, де барман тунісець вигадливо маніпулював освітленням у залі, створюючи світловий контрапункт, де лейтмотивом було місячне сяйво за вікном, відзеркалене від крижаної поверхні ковзанки. Виблиск криги, зробив свою справу. Глянувши на ту дівчину, Дік остаточно переконався, що вона якась нежива й нецікава, куди приємніше було спостерігати в напівтемряві, як жарини сигарет то зеленіють, то робляться срібними, коли спалахують гірлянди червоних ліхтариків і як біла смуга лягає на танцювальну площадку, коли відчиняються двері бару. А тепер скажіть мені, Франц, промовив він. Чи можна, просидівши ніч у пивниці, розраховувати на те, що наступного ранку пацієнти вам довірятимуть? Та вони ж відразу побачать, що ви не лікар, а раб свого шлунку. Я йду спати, оголосила Ніколь. Дік провів її до ліфта. Я б теж пішов, але мені ще треба довести Францеві, що я ніякий не клініцист. Ніколь увійшла до кабіни. Бебі дуже практична жінка, задумливо сказала вона. Якщо хочеш знати твоя бебі, двері ліфта стулилися, і Дік подумки договорив під рівне гудіння підйомника Твоя бебі міщанка і егоїстка. Але через два дні, їдучи з Францом саньми на залізничну станцію, Дік сказав, що зважив усе і схильний прийняти його пропозицію. Ми, видно, попали в зачароване коло, признався він. Темп життя, який ми обрали, вимагає дедалі більшого напруження, і Ніколь цього не витримає. А нашій літній ідилі на Рівєрі однаково прийшов край. Наступного року туди, очевидно, з'їдеться весь бомонт. Вони проїздили повз гірські ковзанки. Над якими лунали віденські вальси, і на тлі блідоблакитного неба майоріли прапори різних шкіл. Що ж, Розділ чотирнадцятий Дікові снилася війна. О п'ятій він прокинувся і підійшов до вікна, що виходило на Цухське озеро. Сон починався похмуро врочисто. Сині мундири крокували через темну площу за оркестром, що грав другу частину Любові до трьох помаранчів Прокоф'єва. Потім були пожежні машини. Недобра прикмета, і нарешті моторошний бунт поранених на санітарному пункті. Дік увімкнув нічну лампочку і докладно занотував увесь цей сон, завершивши запис напівглузливою фразою Тилова контузія. Він сидів край ліжка, і йому здавалося, що довкола нього порожнеча. Порожня кімната, порожній будинок, порожня ніч. У сусідній спальні Ніколь пробурмотіла щось жалібне в сні, і йому стало шкода її в її підсвідомій самотності. Для нього час то застигав, то раптом зривався на шалений біг, і роки починали михтіти, мов кінострічка, яку перемотують. Але для Ніколь роки спливали за годинником, за календарем, за днями народження, які чимраз болючіше нагадували про недовговічність її вроди. От і ці півтора року на Цухському озері були для неї змарнованим часом. Пори року різнилися тільки тим, що обличчя шляхових робітників червоніли в травні. Темнішали в червні, робилися чорними у вересні, а на весну знову встигали побіліти. Одужавши після першого нападу хвороби, вона так багато сподівалася від життя, була сповнена таких райдужних надій, а виявилося, що в неї є лише дік та діти, яких вона ростила без справжньої любові. Мов узятих на виховання сиріт, їй здебільшого подобалися люди бунтівної вдачі. Але спілкування з ними тільки шкодило їй, порушувало її спокій. Вона дошукувалася в них джерел життєздатності, джерел, що живили їхню незалежність, чи творчу уяву, чи впертість та наполегливість, але дошукувалася даремно бо секрети їхньої сили таїлися в давно забутих боріннях дитинства, а їх самих цікавило в Ніколь тільки зовнішнє, врода, оманлива гармонія, під якою ховалася її хвороба. І вона була самотня, володіючи Діком, який не хотів, щоб ним володіли. Дік не раз намагався послабити свою владу над нею, але завжди марно. Вони часто бували щасливі разом, багато чудових безсонних ночей провели вони, кохаючись і розмовляючи, але завжди він, одвертаючись од неї, замикався в собі, а вона лишалася ні з чим, трималася за це ніщо, дивилася на нього, називала його різними іменами, але знала це тільки надія, надія на те, що він незабаром знову повернеться до неї. Дік скрутив подушку в твердий валик, підсунув її під потилицю, як роблять японці, щоб уповільнити кровообіг, і знову заснув. Ніколь встала, коли він уже голився, і він чув, як вона ходить по кімнатах, віддаючи короткі накази дітям та слугам. Лан'є прийшов подивитися, як батько голиться, відколи вони оселилися при клініці, він з особливою повагою і любов'ю ставився до батька і з перебільшеною байдужістю до майже всіх інших дорослих. Пацієнти видавалися йому або диваками, або нудними, і до знемоги чемними істотами, ходячими ляльками, а не людьми. Він був гарний, кмітливий хлопець, і Дік віддавав йому багато часу. Їхні стосунки нагадували стосунки між добрим, але вимогливим офіцером і шанобливим солдатом. Чому, коли ти голишся, тебе завжди лишається трохи піни на маківці? спитав ланє. Дік обережно розтулив на губи. Уяви собі, не знаю. Через півгодини Дік вийшов з дому і попрямував до адміністративного корпусу. Йому вже сповнилося 38. він ще не носив бороди, але тепер лікар угадувався в ньому легше, ніж на Рів'єрі. Вже півтора року він жив і працював у клініці, безперечно, одній з найкращих у Європі. Як і заклад Домлера, це була клініка нового типу. Не один темний похмурий будинок, а окремі котеджі, що, хоч і були мальовничо розкидані, але утворювали насправді продумане ціле. Дік і Ніколь покладалися на власний смак у питаннях планування та перебудови, все тут справді тішило око, і кожен психіатр, що бодай проїздом опинявся в Цюріху, неодмінно навідувався сюди. Якби ще додати будиночок для спортивного інвентаря. Клініку важко було б відрізнити від заміського клубу. Корпуси, шипшина і буки, укріплені і майстерно замасковані темниці, були відгороджені від головного будинку зеленими гайками. Далі лежали городи, на яких працювали і пацієнти. Три майстерні для лікування працею містилися під одним дахом, і в них доктор Дайвер розпочинав свій ранковий обхід. У сонячній столярні стояв приємний запах тирси, запах давно минулого дерев'яного віку. Тут завжди стругали, пиляли, майстрували кілька мовчазних чоловіків, які тільки поважно дивились на нього, коли він приходив. Дік, який сам непогано знався на столярстві, зупинявся на хвилинку і заводив розмову про якість інструментів, тоном спокійним, уважливим, щиро зацікавленим. Поряд була палітурна майстерня, призначена для найрухливіших пацієнтів, які, проте, не завжди мали найбільші шанси на одужання. В третій майстерні вишивали бісером, ткали і карбували на міді. Хворі, що працювали тут, часом полегшено зітхали, немов остаточно вирішивши відкинути нерозв'язану задачу. Але їхні зітхання означали тільки початок нового перебігу думок, які шикувалися не в пряму лінію, як у людей нормальних, а в замкнуте коло. Коло за колом, і знову коло і так безнастанно. Але яскраві барви матеріалів, з якими вони працювали, створювали у випадкових відвідувачів короткочасне враження, що тут усе гаразд. Як у дитячому садку, ці пацієнти зустріли доктора Дайвера радісними усмішками. Взагалі вони любили його більше, ніж доктора Грегоровіуса. Ті, хто встиг спізнати інше життя, інший світ, віддавали перевагу Дікові, але були й такі, що звинувачували його в недостатній уважливості, в нещирості і хизуванні. Власне, це мало відрізнялося від того ставлення, яке Дік зустрічав у нормальному середовищі, тільки тут усі почуття були загострені і викривлені. Одна Англійка заговорила з ним на тему, яку вважала своєю монополією Чи буде в нас сьогодні музика? Не знаю, відповів він. Я ще не бачив доктора Ладіслау». А як вам сподобався вчорашній концерт місіс Закс. І містера Лонгстріта? Так собі? По-моєму, вони грали чудово, особливо Шопен. Що... З майстерні Дік пішов до шипшини і буків. Зовні ці будиночки виглядали так само затишно, як і інші. Ніколь сама проектувала упорядження приміщень, шукала найкращого способу замаскувати грати, засуви і болти, якими були міцно пригвинчені меблі. Вона вкладала в це чимало якщо не винахідливості, то вигадки, ідеї підказувала їй сама проблема. І невтаємниченому ніколи не спало на думку, що філігранні металеві візерунки на вікнах надійно замінюють кайдани, що модні на вигляд крісла, згнутих металевих трубок, міцніші від інших масивних прототипів з минулих епох, навіть вази для квітів кріпилися в залізних затискачах, і будь-яка оздоба, будь-який пристрій. Були так само необхідні на своєму місці, як опори в каркасі хмарочоса. В кожній кімнаті Ніколь зуміла використати все, що можна, а коли її хвалили, вона, відмахуючись, називала себе майстром слюсарем. Тим, у кого стрілка в компасі не була розмагнічена, багато що видалося б тут незрозумілим. У чоловічому відділенні шипшини. Був хворий ексгибіціоніст, розмови з яким часом потішали Діка. Цей дивний миршовий чоловічок вважав, що якби йому дозволили безперешкодно пройти голим від тріумфальної арки до площі згоди, багато проблем зникло б. І Дік схилявся до думки, що він, можливо, має слушність. Найцікавіша його пацієнтка. Перебувала в головному корпусі, це була тридцятирічна американка, художниця, яка тривалий час жила в Парижі, а до клініки прибула півроку тому. В її історії хвороби було багато неясного. Якийсь кузен, приїхавши до Парижа, застав її в стані тяжкого нервового розладу, і після марних спроб лікування в одному із заміських закладів, що спеціалізувалися головним чином, на туристах, алкоголіках та наркоманах привіз її до Швейцарії. Коли її приймали до клініки, це була напрочуд гарненька жінка, але за шість місяців вона перетворилася на суцільну гнійну болячку. Аналізи крові нічого не прояснили і, врешті-решт, був поставлений досить таки невиразний діагноз нервова екзема. Останні два місяці. Вона лежала заструплена, немов ув'язнена в залізній діві. Але в проміжках між частими галюцинаціями думка її працювала чітко, навіть блискуче. Найбільше нею опікувався Дік. Під час гострого нападу тільки він і міг уплинути на неї. Кілька тижнів тому, після однієї з її багатьох безсонних ночей, Францові вдалося гіпнозом. Приспати її на кілька годин, але то був лише один і єдиний раз. Дік не вірив у лікувальні властивості гіпнозу і рідко ним послуговувався, знаючи, що далеко не завжди може настроїтися на відповідний стан. Якось він спробував гіпнотизувати Ніколь, але та тільки зневажливо висміяла його. Коли він увійшов до палати номер 20, Жінка, що лежала там, його не побачила, в неї зовсім запухли очі. Вона заговорила гучним, глибоким, приємним голосом: Скільки це ще триватиме? Невже вічно? Потерпіть іще трохи. Доктор Ладіслаус сказав мені, що великі ділянки шкіри вже очистилися. Якби я знала, за що мені ця кара. То, може б, упокорилася. Нащо вдаватися в містику? Ми вважаємо, що це просто нервове захворювання. Воно пов'язане з тим самим механізмом, від дії якого людина червоніє. Ви легко червоніли замолоду. Вона лежала обличчям догори. Відколи в мене прорізалися зуби мудрості, мені не було чого червоніти. Так таки жодного грішка. Жодної помилки? Мені нема чим себе дорікнути. Я вам заздрю. Вона замислилася на хвилину, її голос долинув крізь бинти глухо, немов з під землі. Я поділяю долю всіх тих сучасних жінок, які наважилися стати на битву з чоловіками. І на ваш превеликий подив виявилося, що правила тут такі самі, як і в будь якій війні. Що це битва як битва? підхопив він. Битва як битва. Вона вдумалася в значення цих спілів. Подивіться на мене, люто крикнула вона. Так ви страждаєте, та хіба мало жінок страждало, і до того як вони вирішили зрівнятися з чоловіками? Це вже скидалося на суперечку, і Дік поспішив змінити тон. У всякому разі, не треба сприймати окрему невдачу як цілковиту поразку. Гарна фраза. Гірко всміхнулася вона і від цих слів, що прорвалися крізь струпи болю. У Діка стислося серце. Нам дуже хотілося б докопатися причин, що привели вас сюди, почав він, але вона його перебила. Моє перебування тут символічне. Я гадала, ви зрозумієте, що саме воно символізує. Ви хворі вихопилось у нього. Я була близька до відкриття. Що мало відкритися мені? Ще тяжча недуга. І тільки, і тільки. Йому гидко було брехати, але в даному разі цю величезну проблему можна було звузити лише до брехні. Вам відкрився б тільки ще більший морок і безлад. Я не читатиму вам лекцій, ми надто добре знаємо, які тяжкі муки ви терпите. Але тільки повернувшись. Думкою до буденних речей, до буденних справ, хоч би якими дріб'язковими і нікчемними вони здавалися, ви можете відновити рівновагу. А тоді, будь ласка, міркуйте собі знову про. Він затнувся, не бажаючи говорити того, чим мав би закінчити про межі свідомості ці межі, дослідником яких є кожний справжній митець. Назавжди стали для неї забороненою зоною. Надто тендітна і й вразлива, позначена печаттю виродження. Вона, можливо, кінець кінцем зуміє знайти заспокоєння в якому небудь тихому містицизмі. А пізнання меж для тих, хто має домішку здорової селянської крові, хто має широкі стегна й великі ступні, хай будь-які випробування тіла й духу. Може, прийняти так, як приймає хліб і сіль. Не для вас мало не промовив він у голос, ви надто слабкі для такої ризикованої гри. І все таки вона в страхітливій величі свого болю викликала в Діка нездоланний, майже фізичний потяг йому хотілося взяти її на руки і пригорнути до себе, як він не раз пригортав Ніколь. Він з ніжністю думав навіть про її помилки, бо вони були невід'ємною частиною її єства. Помаранчеве світло, що соталося крізь опущені штори, нерухоме, як мумія, тіло на ліжку, пляма обличчя, голос, що волав безодні страждань, не зустрічаючи живого відгуку. Коли він підвівся. Сльози, мов потік лави, ринули в її пов'язку. — В цьому повинен бути якийсь сенс, прошепотіла вона, Таке не може спіткати людину просто так. Дік нахилився і поцілував її в чоло. Нам усім треба бути розважливими, сказав він. Вийшовши, він послав до неї доглядальницю. Він мав відвідати ще кількох хворих, і на черзі була тепер 15-річна американка, вихована за принципом, що дитині все дозволено. Його щойно повідомили, що вона обтяла собі волосся манікюрними ножицями випадок був майже безнадійний, спадковий невроз, обтяжений неправильним вихованням. Її батько, людина цілком нормальна і сумлінна, намагався всіляко оборонити своє нервове потомство від життєвих негод, а домігся тільки того, що діти виросли зовсім непристосованими до будь-яких несподіванок, що їх на кожному кроці підкидає нам життя. Наперед знаючи, що його слова будуть для неї пустим звуком, Дік сказав їй тільки Гелен, будь ласка. Не роби більше нічого, не порадившися з медсестрою. Обіцяєш? Але чого варта обіцянка душевно хворої людини? Потім Дік зайшов до хирлявого емігранта кавказця, надійно сповитого в щось схоже на гамак, який раз у раз занурювали в теплу ванну. У сусідній палаті перебували три дочки португальського генерала, хворі на майже непомітно. Прогресуючий парез. Останнім у цьому обході був хворий психіатр. Кілька хвилин Дік запевняв його, що він одужує, явно одужує, а той жадібно слухав. Розділ п'ятнадцятий Спільні трапези з хворими завжди гнітили Діка. Певна річ, мешканці Шепшини та буків участі в них не брали, і на перший погляд могло видатися, ніби за столом зібралося звичайнісіньке товариство, якби не меланхолійна атмосфера, що панувала в їдальні. Присутні тут лікарі підтримували розмову. Але пацієнти їли мовчки, втупившись очима в тарілку, так наче встигли на цей час втомитися, чи погано почувалися на людях. Після сніданку Дік повернувся додому. Ніколь сиділа у вітальні. Коли він увійшов, вона якось дивно глянула на нього і простягла йому папірець. «Прочитай це. Дік розгорнув папірець. Це був лист від пацієнтки, яка недавно, і як попереджали її лікарі, передчасно виписалася з клініки. В листі вона недвозначно звинувачувала доктора Дайвера в тому, що він звів її дочку, яка перебувала в клініці при ній під час загострення хвороби. Безперечно, місіс Дайвер, говорилася на закінчення, буде цікаво. Про це довідатися і зрозуміти, що являє собою її чоловік. Дік ще раз перечитав лист. Хоч він був написаний чіткою і лаконічною мовою, ясно було, що авторка його ненормальна. Тільки один раз Діки дівчина, про яку йшлося маленька кокетлива брюнетка, були разом на людях. На прохання дівчини він підвіз її на своїй машині до Цюриха, а ввечері привіз назад. На прощання він поцілував її майже поблажливо, не надаючи цьому поцілункові ніякого значення. Вона робила потім спроби продовжити флірт, але він лишився байдужим. Після цього, а може, і через це, дівчина перейнялася неприязню до нього і незабаром забрала матір із лікарні. Це лист божевільної, сказав він. Я на ту дівчину не звертав уваги, вона мені не подобалася. Так. Я намагалася переконати себе в цьому, сказала Ніколь. Невже ти хоч на мить повірила? Я весь час переконувала себе, Дік сів коло неї і довірливо промовив це ж безглуздо. Лист написала душевно хвора. Я сама була душевно хворою. Він підвівся і заговорив іншим владним тоном. Ну, годі, облишці дурниці, Ніколь. Клич дітей і їдьмо. Дік вів машину понад озером. Шосе оббігало кожну бухточку. Сонячне проміння і відблиски води заломлювалися на вітровому склі і зникали, коли машина пірнала в зелені тунелі під кронами дерев. Це був власний автомобіль Діка Рено, такий маленький, що пасажири просто височили в ньому. Ніколь мовчала. Діка непокоїв її погляд, застиглий, втуплений в одну точку. Він часто почувався самотнім біля неї, і не раз вона втомлювала його потоками інтимних звірянь, що призначалися виключно для його вух. У мене буває таке, а іноді я почуваюся так. Але сьогодні він хотів би, щоб вона торохтіла без упину і бодай на мить, дозволила йому зазирнути в її думки. Найгірше було, коли вона отак замикалася в собі. У цузі мадемуазель вийшла, а дайвери, які хотіли попасти на агірський ярмарок, поїхали далі, повстилий звіринець величезних парових котків, що звільняли їм дорогу. На стоянці Дік зупинив машину і вийшов. Ніколь, однак, не рухалась і тільки дивилася на нього. Виходь, Люба, сказав він. Її уста раптом розтулилися в страшній зловісній посмішці. Хоч у нього й похололо на серці, він удав, ніби нічого не помітив і повторив Виходь, бо діти не можуть вийти. О, я вийду, сказала вона. Вихопивши ці слова з якогось сюжету, що снувався в її голові в уже незбагненному для нього напрямку, будь певен, я вийду. Тож виходь. Вона йшла, відвернувшись, але та посмішка, глумлива й відчужена, не сходила з її обличчя. Лише коли Ланьє, в п'яти чи в шосте звернувся до неї, вона зрозуміла, що дивиться. Лялькову виставу і спромоглась якось зосередити на ній увагу. Дік спробував обміркувати становище двоїстість його ставлення до неї, як чоловіка і як психіатра паралізувала його енергію. За ці шість років вона вже кілька разів присипляла його пильність, збивала з правильного шляху то викликаючи в ньому жалість, то обезброюючи. Грою уяви яскравої і калейдоскопічної. І аж потім, отямившись після власного нервового напруження, він усвідомлював, що вона виявлялася сильнішою за нього. Діти засперечалися, той чи не той це полішинель, якого вони бачили минулого року в Канні. а коли суперечку було владнано, всі четверо рушили далі. Між ярмарковими спорудами. Високі чіпці, оксамитові керсетки, яскраві збористі спідниці мешканок різних кантонів немовби блякли на тлі розмальованих блакитними і помаранчевими фарбами яток і фургонів. Десь гугнявила Катеринка і гупав бубон. Раптом Ніколь кинулася бігти. Це сталося так несподівано, що Дік. Спохватився тільки тоді, коли її жовта сукня вже миготіла в натовпі попереду в охряний стібок на шві між дійсністю й кошмаром. Він кинувся за нею. Вона тікала потайки, і він потайки доганяв її. За духа спечного дня обернулася пронизливим жахом. Він не відразу згадав про дітей, а згадавши, крутнувся назад, знайшов їх, схопив за руки. І заметався між ятками. Мадам. гукнув він молодій жінці, що сиділа за білим лотерейним барабаном, чи можна залишити з вами на дві хвилинки цих малюків? У мене нагальна справа. Я дам вам десять франків. Ну, звичайно, можна. Він підштовхнув дітей. Він проштовхався крізь натовп біля буфетної стойки, потім побачив намет ворожки і, згадавши потяг Ніколь до всього надприродного, шарпнув запону і зазирнув досередини. Низький голос полинув йому назустріч Сьома дочка, сьомої дочки, народженої на берегах Нілу, захойтемсьє. Він випустив запону і побіг далі, до озера. Де край містечка розваг повільно крутилося на тлі неба невеличке чортове колесо. Там він знайшов її. Вона сиділа в кріслі, що саме переходило найвищу точку. Коли крісло опустилося, він побачив, що Ніколь конвульсивно регоче. Дік позадкував від бар'єра в натовп, поки колесо робило новий оберт. Люди помітили, що сміх її істеричний. Подивіться но ну, на неї, подивіться на цю Англійку. Крісло знов опустилося вниз, але обертання колеса притишувалося, і музика грала повільніше. З десяток людей оточило крісло, коли колесо зупинилося. Безглуздий сміх Ніколь викликав у них не менш безглузді посмішки. Та коли Ніколь побачила Діка, Сміх завмер у неї на устах. Вона спробувала метнутись бік і втекти, але він упіймав її за руку і повів за собою. Чим пояснити цей вибрик? Ти чудово знаєш, чим? Ні, не знаю. Тільки не вдавай. І відпусти мою руку. Я не така дурна, як ти думаєш. Гадаєш, я не бачила, як оте дівчисько тобі підморгувало. А те маленьке, чорняве. Як це підло. Вона ж зовсім дитина, їй, мабуть, і шістнадцяти немає. Думаєш, я не бачила? «Посидьмо тут хвильку, тобі треба заспокоїтися. Вони сіли за столик, в очах її чорніла безодня підозри, і вона раз у раз проводила рукою перед обличчям, неначе щось заважало їй бачити. Я хочу випити. Замов мені коньяку. Коньяку тобі не можна, якщо хочеш, можу взяти пива. Чому це не можна, коньяку? Не можна й край. А тепер послухай ніякої дівчини не було це галюцинація. Ти знаєш таке слово? Ти завжди кажеш галюцинація, коли я бачу те, що ти хотів би від мене приховати. У нього вже виникло почуття провини, як буває після кошмарного сну. Тебе звинувачували в злочині. А ти вже ладен був зізнатися. Та ось прокинувся і розумієш, що ніякого злочину не робив, але почуття провини лишається. Він одвів очі. Я полишив дітей на якусь циганку, треба їх забрати. Слухай, кого ти із себе удаєш? не вгавала вона. Свенгалі. Ще чверть години тому це була сім'я. Тепер, коли вона сиділа, затиснута в куток його плечем, мимо його волі невблаганно твердим, він думав про те, що всі вони дорослі й діти жертви нещасного випадку. Зараз ми поїдемо додому. Додому. Від розпачу голос її зірвався на високій ноті, щоб сидіти і відчувати, як ми гниємо. І знаходити зотлілий прах дітей у кожній скринці яка гидота. Майже з полегкістю він побачив, що цей зоїк знесилив її, і той ж миті Ніколь відчула своїми оголеними нервами його відчуженість. Обличчя її... У певному розумінні це було правильно. Чоловік і є підпора та ідея, основа і логарифм, але Дік і Ніколь стали по суті рівні та єдині. Він і вона не доповнювали і не продовжували одне одного. Вона була водночас і Діком, увійшла в його плоть і кров. Він не міг збоку спостерігати, як розпадається її особа, це був розпад і його власного я. Його інтуїція підказувала йому тільки ніжність і співчуття, але зробити він міг тільки те, що диктувала сучасна методика. Сьогодні ж він викличе Цюріха медичну сестру і віддасть Ніколь під її опіку. Адже ти можеш мені допомогти. Знову ця безпорадна, дитяча наполегливість. Він рвучко підвівся Ти допомагав мені раніше. То невже ти не можеш? Я можу тільки те, що робив тоді. Невже нема людини, яка могла б мені допомогти? Є, напевно, передусім ти сама. Ходім, треба знайти дітей. Лотерейних яток з білими барабанами виявилося дуже багато. На його запитання скрізь відповідали здивованими поглядами, і Дік занепокоївся. Ніколь спостерігала все це з-під лоба, стоячи осторонь. Їй зараз не потрібні були діти, вона відчувала до них тільки неприязнь, як до часточки того впорядкованого реального світу, який вона прагнула обернути на хаос. Нарешті Дік знайшов їх в оточенні сільських дітлахів і жінок, що захоплено витріщалися, на них, мов на гарні і недоступно дорогі речі. Дякую, мсьє. Ах, мсьє, ви нато щедрі. Для мене це була приємність, мсьє, мадам. До побачення, дітки. Вони рушили назад, наче ошпарені нещастям. Тягар взаємної недовіри й боязні перевантажив машину. Гірке розчарування стулило в рівні лінії дитячі уста, смуток забарвив усе в свій незвичний темний страхітливий колір. Коли вони під'їжджали до цуга, Ніколь із судорожним зусиллям пробелькотіла те, що вже казала колись, мовляв жовтий будиночок поблизу шосе виглядає, мов малюнок, на якому ще не висохла фарба. Але це була така жалюгідна спроба хопитися за канат, що надто швидко вислизав з рук. Дік спробував відпочивати за кермом. Найважче було попереду він знав, що, мабуть, просидить цілу ніч з Ніколь, відновлюючи для неї світ. Недаремно слово шизофренія означає розщеплення свідомості. Ніколь була то людиною, якій нічого пояснювати не треба. То людиною, якій нічого не можна пояснити. До неї слід було застосувати твердість, беззастережну наполегливість, держати широко розчиненими двері в реальне життя і всіляко утруднювати втечу від нього. Але хворий розум хитрий та винахідливий, він, мов річка перед греблею, як не порве, то проточить собі нове русло. Самому тут не впоратись. Проте цього разу вважав він Ніколь мусить вилікуватись сама. Він не поспішатиме. Хай вона згадає способи, якими її лікували досі, і збунтується проти них. А тим часом, стомлено думав він, доведеться повернутися до режиму скасованого понад рік тому, щоб скоротити дорогу. Він завернув з шосе на гірський шлях. Та коли підйом скінчився і він дав газ, машина раптом крутнула ліворуч, потім праворуч, перехилилася на двох колесах, знову вирівнялася. Це дік, оглушений нестямним криком Ніколь притис божевільну руку, що вчепилася в кермо, потім крутнула ще раз і зірвалася зі шляху. Крізь низькі кущі помчала вниз, знов мало не перекинулася і, наїхавши на дерево, зупинилася майже під прямим кутом. Діти верещали, Ніколь теж верещала, лаючись і намагаючись роздряпати Дікові обличчя. Він заламав їй. Ру... Вона тільки зареготала у відповідь ані трохи не засоромлена, не злякана, не стурбована. Якби хто небудь зараз нагодився сюди, йому б і на думку не спало, що все це сталося через неї, вона сміялася, мов дитина, після невинної витівки. Ага, злякався, дражнила вона Діка. Не хочеш умирати. Ага. Вона говорила так переконано, що Дік на мить засумнівався. Може, він і справді злякався за себе, але тут він побачив нажахані обличчя дітей, що позирали то на батька, то на матір, і в ньому скипіло бажання розтовкти цю вишкірену маску. Просто над ними. За пів кілометра крутою дорогою, але не більш як за сто метрів стежкою вгору, стояв готель. Його крило біліло між дерев. Візьми топсі за руку, сказав синові Дік. Отак міцно. І лізь на цю гору, онде стежка, бачиш. Коли прийдете до готелю, то скажеш у дайверів зламалася машина, і нехай хто небудь негайно прийде сюди. Ланьє, не розуміючи, що сталося, але здогадуючись про щось незвичайне і страшне, спитав, а ти що робитимеш, Дік? Ми залишимося тут, біля машини. Віддаляючись, ні ланьє, ні топсі навіть не озирнулися на матір. Обережно переходьте дорогу. гукнув їм навздогін Дік. Подивіться ліворуч, потім праворуч. Залишившись удвох, він і Ніколь подивилися одне одному в очі, наче яскраве світло спалахнуло у вікнах через подвір'я одного будинку. Потім Ніколь виняла пудриницю, подивилася у дзеркальце і пригладила волосся на скронях. Дік простежив очима за дітьми. Поки вони зникли між сосен, а тоді обійшов машину, оглядаючи ушкодження і міркуючи, як витягти її на дорогу. На глинястому схилі можна було простежити тридцятиметровий зигзаг їхнього спуску. Дік не відчував гніву. Йому було тільки нестерпно, гидко. Через кілька хвилин прибіг власник готелю. Господи. вигукнув він, як це сталося? Ви їхали надто швидко? Вам пощастило. Якби не це дерево, ви б розбилися. Поява Еміля, такого реального в своєму чорному фартусі, з краплинами поту на гладкому обличчі, допомогла Дікові опанувати себе. Він жестом показав Ніколь, що хоче допомогти їй вибратися з машини. Але вона сама перескочила через борт, посковзнулася на схилі, впала навколішки, але зразу ж підвелася. Бачучи, як чоловіки силкуються зрушити з місця машину, вона всім своїм виглядом показувала, що їй начхати. Але, зрадівши вже й такому настроєві, Дік сказав піди до дітей, Ніколь, і жди мене в готель. Дік мав із собою кілька журналів, куплених на вмання, в аеродромному кіоску Century, Motion Picture, Illustration, флеге Blätter. але він їх ще навіть не розгортав, куди приємніше було подумки спускатися до тих сіл унизу і тиснути руки їхнім жителям. Він відсиджував відправи в церквах, як колись відсиджував їх у батьковій церкві в Буффало. Серед накрохмаленої затхлості святкових убрань. Він уважно слухав мудрості близького сходу, вмирав на хресті, і лягав у сиру землю під затишною церковкою і, як колись, відчуваючи на собі погляд дівчини з сусідньої лави, вагався, скільки центів покласти на тацю п'ять чи десять. Англієць перемовився з ним кількома незначущими словами, потім раптом попросив у нього журнали, і Дік радо віддав їх йому, а сам почав думати про маршрути своєї подорожі. Почуваючись вовком в овечій шкурі у своїй кофті з ворсистої австралійської вовни, він з насолодою малював собі одвічну красу серед земноморя. Пропечену сонцем землю під оливами, селяночку з під савони в затінку дерев, обличчя зелене й рожеве, як кольори ілюмінованому требнику. Він візьме її на руки і умкне через кордон. Але там він покинув її. Йому треба поспішати далі до грецьких островів, до похмурих вод. Незнайомих портів до самотньої дівчини на безлюдному березі. Розділ шістнадцятий. Я хочу поїхати звідси, сказав він Францові. На місяць-півтора, наскільки можна буде. «А вже ж, їдьте дік, Адже ми так і домовлялися з самого початку. Просто ви самі не виявляли досі бажання. Якщо ви з Ніколь, я не поїду з Ніколь. Я хочу поїхати сам. Цей останній випадок зовсім доконав мене. Якщо мені щастить поспати бодай дві години на добу, то це одне з чудес цвінглі. Отже, ви хочете взяти розпустку? Це не те слово, не розпустку, а відпустку. Скажіть, чи ви впораєтеся тут без мене, якщо я поїду на берлінський з'їзд психіатрів? Ось уже три місяці Ніколь поводиться спокійно і її цілком влаштовує ця нова доглядальниця. Господи, Боже Франц! Ви єдина людина в світі, до якої я можу звернутися з таким проханням. Франц гмикнув собі під ніс Хто зна? може, і йому колись набридне дбати. Тільки про добро свого компаньйона. Наступного тижня Дік вилетів з Цюріхського аеродрому до Мюнхена. Лише коли великий літак з гуркотом знявся в блакитну височінь. Він відчув, як страшенно втомився. Його долала безмежна, непереборна млявість. І він віддався їй, не бажаючи думати ні про що. Хай хворі хворіють, мотори гудуть, а льотчик веде собі літак. Він не мав наміру відвідувати засідання з'їзду, бо й так усе знав наперед блейлер і старший форель зроблять доповіді, які він з більшою користю для себе зможе згодом прочитати вдома. Потім який небудь американець, доповість про те, як він успішно лікує раннє недоумство вириванням зубів чи видаленням мигдалин. І всі слухатимуть із напівіронічною повагою ще б пак адже Америка така могутня і така багата. Крім цього, американця будуть інші рудий шварц з обличчям святого і невичерпною терплячістю. Яка дозволяє йому роздвоюватися між старим і новим світом, і кілька десятків схожих на гицлів, лікарів комерсантів, що приїхали почасти для підвищення престижу, а отже й розширення клієнтури у прибутковій судово-психіатричній практиці, а почасти для того, щоб піднабратися новітніх софізмів, таких незмінних у їхньому професійному штукарстві. Де все ставиться з ніг на голову. Будуть також цинічні латиняни, який небудь фрейдист із відня, єдиним вартим уваги з поміж них буде великий незворушний і невтомний юнг, який однаково вільно почувається і в хащах антропології, і в питаннях дитячих неврозів. Спочатку на з'їзді Тон задаватимуть американці і все нагадуватиме обстановку в якому небудь ротарі клубі. Потім своє візьме сильніше традиціями європейська завзятість, а під кінець американці витягнуть свій головний козир, повідомлять про нові великі пожертви й стипендії, про заснування нових лікарень та коледжів і, приголомшені цифрами європейці, зблякнуть і принишкнуть. Але він усього цього не побачить. Вони летіли над відрогами форарльберських Альп, і Дік бездумно милувався красою гірських сіл. У полі зору весь час було їх чотири п'ять, кожне неодмінно з церковкою посередині. Все так просто, якщо дивитися на землю з літака, просто як у похмурій грі, з солдатиками чи ляльками. Напевно, так згори дивляться на світ. Відставні урядовці і полководці, та й взагалі всі ті, хто відійшов від марноти людської. В усякому разі так було непогано відпочивати. Якийсь англієць, що сидів у кріслі через прохід, спробував зав'язати з ним. Розділ 17 Томмі Барбан був вождем. Томмі був героєм. Дік випадково зустрів його в Мюнхені на Мар'єнплац, в одному з тих кафе, де дрібні шулери грають у кості на розмальованих килимках, і повітря аж двихтить від політичних суперечок і запеклих вилясків. Картами по столу. Томмі, сидячи за столом, заходився солдатським реготом «Бу-го-го! Бу-го-го!» Взагалі він пив небагато. Його коником була відвага, і приятелі завжди трохи побоювалися його. Нещодавно у Варшаві хірург видалив йому восьму частину черепної коробки. Кістка ще не зрослася під волоссям. І найхирлявіший із відвідувачів кафе міг би вбити його, хляпнувши по голові скрученою серветкою. Знайомтеся, князь Челищов». Це був сивий підтоптаний росіянин років п'ятдесяти. Містер Маккібен, містер Хеннан. Хеннан жвавий, верткий чорнявий, природжений блазень, одразу ж сказав Дікові. Ні, ні, стривайте, перше ніж подати вам руку, я хочу знати, чи довго ви ще морочитимете голову моїй тітці? Даруйте я. «Отож, бо ви. І взагалі, що вам тут треба у мюнхені? Мбу го го. зареготав Томмі. Невже у вас немає своїх тіток? От і морочили б їм голови, а чужих не чіпали. Дік засміявся, а Хеннан уже зайшов з іншого боку. Ну, все, годі, я не хочу більше чути про тіток. Може, ви взагалі все це вигадали? Справді, бо я вас уперше бачу, щойно познайомилися, а ви вже торочите мені якісь небилиці про тіток. Де певність, що ви не затіяли якусь капость? Томмі ще трохи посміявся, а тоді добродушно, але рішуче сказав Ну, годі, Карлі. Сідайте, Дік. Що у вас чути, як Ніколь? Ніхто з цих людей не був йому потрібен, ніхто не викликав особливої симпатії. Томі просто відпочивав тут, готуючись до нового бою. Так досвідчений спортсмен другої лінії захисту майже весь час відпочиває, заощаджуючи силу для наступу, тоді як інші гірші тільки вдають, що відпочивають, перебуваючи весь час у стані виснажливої нервової напруги. Хеннон який усе ще не вгамовувався, пересів за піаніно поряд і почав перебирати клавіші, раз у раз люто зиркаючи надіка і бурмочучи ваші тітки. А потім проспівав спадаючою гаммою. І взагалі йшлося не про тітку, а про плітку. То що ж у вас чути? повторив Томі. А знаєте, ви змінилися. Не такий. Він не відразу підшукав слово Бравий, як завжди, не той Денді, що раніше. Дікові в цьому зауваженні почувся неприємний натяк на те, що його життєва енергія підупадає, і він хотів уже бувоїдливо пожартувати з приводу вбрання Томмі і князя Челищева, костюмів химерного крою і кольору, які побачиш хіба що на молодиках. Що швендяють недільними вечорами по біл стріт. Але князь випередив його Я бачу, ви придивляєтеся до нашого одягу, сказав він. Розумієте, ми щойно повернулися з Росії, а костюми нам шив у Польщі. Придив... Дік чекав пояснення. Його дав містер Маккібен двома словами. Вони втекли. Отже ви сиділи там у в'язниці? Я сидів, сказав князь чилищів, дивлячись на Діка порожніми і тьмяними жовтими очима. Себто не сидів, а переховувався. Певно, видобутися звідти було нелегко. Важкенько. Довелося застрелити трьох червоноармійців-прикордонників, двох застрелив Томмі. Він показав два пальці на французький манір. Одного я. Оце вже незрозуміло, сказав Маккібен, чому, власне, вони не хотіли вас випустити. Хеннан одвернувся від піаніно і сказав, підморгуючи, Мак гадає, що марксисти це ті, хто закінчив школу святого Марка. Розказана після цього історія втечі була витримана в класичних традиціях жанру. Аристократ дев'ять років переховується у свого колишнього лакея і працює в державній пекарні. Його 18-річна дочка знайомиться в Парижі з Том'я Барбаном. Слухаючи, Дік думав, що життя трьох юнаків занадто велика плата за цей. Муміфікований пережиток минулого. Потім мова зайшла про те, чи страшно було Томмі і Чилищеву. Коли було холодно так, озвався Томмі. Холод завжди наганяє на мене страху. Мені на війні було страшно в холодну погоду. Маккібен підвівся. Мені вже час іти. Завтра вранці я вирушаю машиною до Інсбрука з дружиною, дітьми і. і гувернанткою. Я теж завтра їду до Інсбрука», – сказав Дік. Та невже. вигукнув Маккібен. То, може, приєднаєтеся до нас? У мене просторий пак карт, а нас небагато. Я з дружиною, діти, і гувернантка. На жаль, я не, власне, вона зовсім не гувернантка, закінчив Маккібен, майже благально дивлячись на Діка. До речі, моя дружина добре знайома з вашою своячкою Бебі Уоррен. Але можливість такої поїздки не приваблювала Діка. Я вже домовився їхати з двома знайомими. Що ж, Маккібен був розчарований, тоді до побачення. Газета пише, що редакції відома особа вбивці, говорив Томі, але родичі просять не називати ніяких імен, бо сталося це в підпільному барі. Як вам це подобається, га? Певно, вони дбають про честь сім'ї. Хеннан гучно вдарив по клавішах. Навряд чи ранні його опуси витримують іспит часом, сказав він, не кажучи вже про Європу. В Самій Америці набереться добрий десяток композиторів. Що пишуть не згірше за Норта? Аж тепер Дік зрозумів, що йдеться про Ейба Норта. Єдина різниця між ними полягає в тому, що Ейб був першим, сказав Томмі, не згоден наполягав Хеннон. Репутацією великого композитора він завдячував своїм друзям, що хотіли якось виправдати його непросипне пияцтво. Про що це ви спитав Дік? Що з нортом? Щось сталося? Ви хіба не читали сьогодні Геральт? Ні. Ейп помер. Його побили в якомусь підпільному нью-йоркському шинку. Він тільки доповз до себе в рекет-клуб і там помер. Ейпнорт? а то ж? Геральт пише. Ейп, норт? Дік підвівся. Помер? Це правда? Хеннан обернувся до Маккібена. І зовсім не в рекет-клуб він приполз помирати, а в гарвардський клуб. Я знаю напевно, що він не належав до рекет-клубу». Але ж так написано в газеті, наполягав Маккібен. Тоді газета помиляється, я вам достеменно кажу. Побили в шинку і він помер. Та я знаю майже всіх членів – говорив Хеннан. Це, безперечно, був гарвардський клуб. Дік вийшов з за столу. Томмі теж. Князь чилищив, виведений із своїх туманних хмаринь ні про що, може, про свої шанси на втечу з Росії, які він зважував так довго, що вже навряд чи зможе викинути їх з голови. Підвівся і рушив слідом за ними. Ейб Норт помер, побитий у шинку. Ідучи до готелю. Дік не бачив нічого довкола себе. А Томмі не вгавав. Ми виїдемо до Парижа, як тільки будуть готові замовлені костюми. Я тепер подамся в маклери. І в такому вигляді, мені, звісно, ніде не можна з'являтися. У вас в Америці всі тепер наживають мільйони. Ви і справді їдете завтра? Шкода. Ми навіть не зможемо пообідати разом. У князя тут, у Мюнхені, була колись пасія. Він до неї подзвонив але виявилося, що вона померла п'ять років тому, зате нас запросили на обід дві її дочки. Князь кивнув головою. Може, я влаштую запрошення для доктора Дайвера? Ні, ні, поспішив відмовитися Дік. Він спав міцно і розбудили його звуки жалобного маршу за вікном. Вулицею рухалася довга процесія. Люди в мундирах і знайомих касках зразка 1914 року, огрядні здоровані у фуражках і циліндрах, бюргери, аристократи, ремісники. Це товариство ветеранів ішло класти вінки на могили полеглих, крокували повільно і статечно свідомі того, Розділ вісімнадцятий Він приїхав до Інсбрука надвечір, відіслав валізки до готелю, сам пішов подивитися на місто. В останніх променях призахідного сонця уклінний імператор Максиміліан молився над бронзовими підданими, що оплакували його. Четверо послушників єзуїтів. З книжками в руках походжали по алеї університетського парку. Потім сонце зайшло, і мармурові свідчення колишніх облог, шлюбів та роковин огорнув сірий серпанок. Дік з'їв гороховий суп з дрібно покраяними ковбасками, випив чотири склянки пільзенького пива і відмовився від розкішного десерту під назвою «Кайзерівський омлет. Гори височили над самим містом, і все таки Швейцарія була далеко, і Ніколь була далеко. Ввечері, гуляючи по темному саду, він думав про неї відстань сприяла роздумам, і він згадував усе найкраще, що в ній було. Згадалось, як одного разу вона прибігла до нього по зарошеній траві, в тоненьких наскрізь промоклих капчиках, стала на його черевики. Пригорнулася і звела до нього обличчя, мов розгорнуту книжку. Подумай про те, як ти кохаєш мене, прошепотіла вона. Я не прошу, щоб ти завжди кохав мене так, але будь ласка, запам'ятай цю мить. Запам'ятай, що десь у глибині самої себе я завжди буду така, як тепер. А Дік. Утік від неї, рятуючи себе, і тепер він думав про це він загубив себе Хто зна коли, якого дня, тижня, місяця чи року. Колись він умів зазирнути в сутність речей, розв'язувати найскладніші рівняння життя, як найпростіші проблеми своїх найпростіших пацієнтів. Але за роки, що минули, Відколи він уперше побачив Ніколь, мов квітку під каменем на березі Цюрікського озера і до зустрічі з розмарі, ця здатність притупилася в ньому. Батькові поневіряння по вбогих парафіях навчили його хлопця загалом безкорисливого цінувати гроші, але він не керувався природним прагненням до забезпеченого життя. Ніколи він не був такий упевнений у своїх силах, такий внутрішньо незалежний, як тоді, коли одружувався з Ніколь, і все таки його купили, як жіголо, і він якимсь чином дозволив, щоб увесь його арсенал замкнули в уорренівських сейфах. Треба було укласти шлюбну угоду за європейським звичаєм. Але не все ще втрачено. Вісім років я змарнував, намагаючись навчити багатіїв азів людської порядності, але я ще можу постояти за себе я маю в руках ще багато козирів. Він гуляв між рудих трояндових кущів і запашних вологих острівців папороті. Як на жовтень, погода стояла тепла, але йому не було душно в грубій твідовій курці. Застебнутій під коміром на гумову петельку. Від чорного обрису дерева відокремилась якась постать, і він здогадався, що це та дівчина, яку він бачив у вестибюлі, коли йшов на прогулянку. Він був закоханий тепер у всіх гарненьких жінок, яких зустрічав, у їхні обриси, що темніють у далині, у їхні тіні на стінах. Дівчина стояла спиною до нього, милуючись розливом міських вогнів. Він черкнув сірником, сподіваючись, що вона озирнеться, але вона й не ворухнулася Що це заохочення? Чи навпаки цілковита байдужість? Він давно відійшов від того світу, де люди мають прості бажання і просто їх задовольняють, і це робило його невпевненим і нерішучим. Може, завсідники тихих курортів мають особливий код, за яким швидко знаходять одне одного. А що як наступний хід мусить зробити він сам? Дитина, зустрівши іншу незнайому дитину, всміхається до неї і каже Пограймося разом. Він підійшов ближче, тінь хитнулась вбік. Певне, зараз він дістане від коша, як баламутний комівояжер, з почутого колись анекдота. Серце гучно калатало в грудях, ще мить, і він тут. Наступного ранку Дік з двома альпіністами і провідником вибралися в гори. Приємно було, коли найвищі пасовиська залишилися внизу і навздогін їм долинав тільки дзенькіт дзвоників. Дік тішився наперед ночівлею у гірській хатині на біркаршпіце. Йому подобалася власна втома і владний тон провідника, і він радів з того, що тут його ніхто не знає. Але опівдні погода зіпсувалася, сипнув град, у горах загуркотів грім. Дік та один альпініст хотіли йти далі, але провідник рішуче відмовився. Довелося, стипивши зуби, повертатися назад до Інсбрука з тим, щоб уранці спробувати ще раз. Після обіду й пляшки терпкого місцевого вина, випитої у порожньому ресторані. Дік відчув раптом дивний неспокій. Причину його він зрозумів тільки тоді, коли згадав учорашню зустріч у саду. Перед вечерею він знову побачив ту дівчину у вестибюлі і у погляді її прочитав згоду, але з гіркотою подумав навіщо? Свого часу я міг би мати скільки завгодно гарненьких жінок. Але навіщо починати все тепер, коли від колишніх жадань. Лишилася тільки бліда тінь? Навіщо? Уява несла його далі, але давній аскетизм і теперішній брак досвіду перемогли. Господи, та на Рівєрі. Я хоч завтра міг би переспати Дженіс Карікаменто чи з дочкою старого Уілбер Хейзі. Тільки чи варто опоганювати пам'ять тих років? Такими дешевими перемогами. Але почуття неспокою не минало, і він пішов з веранди до себе нагору, щоб ніщо не заважало думати. Самота фізична й душевна народжує тугу, а туга ще більше посилює самоту. Заглиблений у свої думки, він походжав по кімнаті, час від часу нахиляючись. Щоб поправити спортивний одяг, що сохнув на ледь теплих радіаторах. На очі йому знов потрапила телеграма Ніколь. Вона щодня телеграфувала йому, хоч де б він був. Телеграма надійшла ще перед вечерею, але Дік не мав бажання читати її. Може, знов таки через те, що було вчора. В конверті лежала каблограма з буфало. Переслана через Цюріх. Ваш батько помер безболісно сьогодні ввечері Холмс. Він аж здригнувся, мов від удару, що змушує напружити всі сили, і тоді біль зібрався клубком і підступив до горла. Він перечитав звістку ще раз, потім сів на ліжко. Важко дихаючи, втупивши невидющі очі кудись у простір. Ними ще володіла одвічна, егоїстична думка дитини, що втратила батька чи матір що ж тепер буде зі мною, як житиму далі без того, хто завжди мене захищав і підтримував. Коли це атавістичне почуття минуло, він знов закружляв по кімнаті. Час від часу зупиняючись, щоб зазирнути в телеграму, Холмс вважався батьковим заступником, але вже років десять був фактичним настоятелем церкви. Чому батько помер від старості? Йому було 75, він прожив довге життя. Дік з гіркотою подумав, що батько помер зовсім самотнім, переживши й дружину і всіх. Народився Дік після смерті ще малими двох його сестер. Батько, побоюючись, що мати може розпестити єдину дитину, став його напутником. І хоч сили в нього лишалося вже небагато, він досяг свого. Влітку батько з сином іноді ходило до центру міста чистити черевики. Дік у накрохмаленому матроському костюмчику, а батько в своєму. А гарно скроєному пасторському вбранні, Дік був вродливий хлопчик, і батько пишався ним. Він переповідав синові все, що сам знав про життя, здебільшого прості й непорушні істини, правила та манери, доступні в межах священницького досвіду. Пригадую, невдовзі після висвячення, мені довелося в чужому місті зайти до незнайомого дому. У вітальні повнісінько людей, а я не знаю, хто ж тут господиня. До мене підходять якісь знайомі, але я їх не питаю а простою через усю кімнату до сивої дами, що сидить біля вікна, і відрекомендовуюсь їй. Я не помилився, і після того у мене в тому місті завелося багато друзів. Батько все робив від щирого серця. Він завжди знав собі справжню ціну і на все життя зберіг успадковану від двох удів гордість і тверду віру в те, що немає більших чеснот, ніж чесність, щирість, чемність і мужність. Він твердо вирішив, що скромна спадщина, яка лишилася після дружини, цілком належить синові. І відколи Дік став студентом регулярно чотири рази на рік, надсилав йому чек на всю суму дивідендів. Батько був одним із тих, про кого в нашу позолочену добу кажуть із самовдоволеною зверхністю Людина порядна, але за повзятливості ні на гріш, Дік послав по газету і все ще походжаючи по кімнаті. І щоразу зупиняючись коло телеграми, щоразу... Розділ дев'ятнадцятий Нью-Йоркський порт Величний фасад батьківщини, що протягом години виростав перед очима. Цього разу видався Дікові урочисто сумним, бо невіддільний був від тяжкої журби за батьком. Та коли він зайшов на берег, це почуття зникло. І вже не поверталося ні на вулицях, ні в готелях, ні в поїздах, що везли його спочатку до Буфало, а потім на південь, до Віргінії, разом з батьковою труною. Лише коли місцевий поїзд поповз між рідних гаїв та суглинкових полів Естерморленської округи, Дік знову відчув свою причетність. До всього, що оточувало його. Вийшовши на станції, він побачив знайому зірку в зеніті і знайому срібну стежку під холодним місяцем на Чесапікській затоці. Йому вчувалися рідні притишені голоси, рипіння коліс ресорних візків, лінивий і ласкавий плюскіт води в прадавніх річках, з милозвучними індіанськими назвами. Наступного дня батька поховали серед сотень дайверів, дорсиїв та хантерів. Що ж, добре, хоч він лишається тут не сам, а в колі своїх рідних і близьких. На горбик пухкої коричневої землі впали квіти. Ніщо більше не зв'язувало Діка з цим краєм. І він подумав, що, мабуть, уже ніколи не повернеться сюди. Дік укляк перед могилою. Він знав людей, що лежали тут, міцних, сухорля. На пірсі океанського порту ти опиняєшся би, на нічиїй землі, вже не тут і ще не там. Під довгим, брудно-жовтим навісом стугонить луна, стоголосого галасу, гуркочуть ваговози, глухо плюхаються багажні паки, риплять, скрегочуть крани і тебе зустрічає перший солоний запах моря. Разом з усіма і ти поспішаєш кудись, хоч у тебе ще досить часу. Минуле разом з усім континентом уже позаду. Майбутнє у роззявленій пащі над трапом судна. Сум'ятлива штовханина в проході, безладне, розгублене теперішнє. Та ось ти на борту, І картина світу поволі прояснюється і упорядковується. Тепер ти громадянин держави, меншої, ніж Андорра, і маєш пристосовуватися до її незнаних законів. У помічників суднового скарбничого обличчя видовжені або сплющені, як і каюти, пасажири і ті, хто їх проводжає, дивляться з погорда. Потім нарешті гучний тужливий свист, зловісне двигтіння і корабель. Витвір людського розуму вже в русі. Пірс разом з людьми на ньому відходить у бік. і якусь мить, здається, ніби корабель випадково відколовся від нього, мов тріска від дошки. Берег і обличчя віддаляються вже не чути голосів, пристань стає лиш однією з багатьох плям на краю суходолу, і вже немає самої гавані, а є відкрите море. Найціннішим вантажем на цьому пароплаві був, як твердили газети, Елберт Макіско. Макіско став модним. Його романи були підробкою під твори найкращих сучасних письменників, і це вже само собою щось та й означає. До того ж, усе запозичене в інших він майстерно пригладжував і споганював, чаруючи багатьох читачів, які раділи з того. Що так легко його розуміють. Успіх пішов йому на користь. Він поскромнішав. Добре знаючи собі ціну, усвідомлюючи, що завзяття він має більше, ніж десяток талановитіших людей, разом узятих, макіско вирішив видобути зі свого успіху все, що можна. Я ще нічого не зробив, міркував він. Я знаю, що справжнього хисту в мене немає. Та якщо я писатиму книжку за книжкою, то, може, колись і напишу щонебудь путнє. Що ж, блискучі стрибки вдавалися іноді з гірших трамплінів. Незліченні давні приниження пішли в непам'ять. Власне, психологічним підґрунтям його успіху стала дуель з Томмі Барбаном. Після неї, та ще коли деякі подробиці забулися, Самоповага його незмірно зросла. Помітивши Діка Дайвера серед інших пасажирів на другий день подорожі, він якийсь час недовірливо придивлявся до нього здалеку, а потім підійшов, по дружньому привітався і сів поряд. Дік відклав книжку, яку читав. Йому вистачило кількох хвилин, щоб побачити, як змінився Маккіско. Поряд з Діком сиділа зовсім інша людина, вільна від нестерпного почуття неповноцінності, людина, з якою тепер навіть приємно було розмовляти. Макіско показував поінформованість ширшу, ніж у Гьоте. Цікаво було стежити, як легко він зліплює незліченні уривки чужих Вайолет стала розкішною дамою. Її туалети були витворами найуславленіших кравців, і вона безнастанно тішилася маленькими відкриттями, що їх добре виховані дівчата встигають зробити до двадцяти років. Свого часу, звичайно, вона могла б дечого навчитися, у своєї матері в бойзі, але виховання її почуттів відбувалося в темряві. Закутніх кінотеатриків Айдахо, і для матері тоді не лишалося часу. Тепер вона належала до вищого світу, як і кілька мільйонів інших людей, і була щаслива, хоч чоловік і досі прилюдно цитькав на неї, коли вона виявляла надмірну наївність. Маккіско зійшли в Гібралтарі. Наступного вечора в Неаполі, дорогою до готелю на вокзал, Дік в автобусі розговорився з жінкою, що подорожувала з двома дочками, вони прибули тим же пароплавом. У всіх трьох був такий жалюгідний і розгублений вигляд, що йому захотілося їм допомогти, а чи й показати, який він добрий. Він всіляко намагався їх розважити, навіть запропонував вина і щиро радів, помічаючи, як до них поволі повертається самовладнання і самовдоволення. Щедрий на компліменти і не сам уже ладен був повірити в те, що казав, а щоб ілюзія не зникла, пив чарку за чаркою. Всі три дами мало не молилися на нього. Він розлучився з ними, коли вже розвиднювалося, а поїзд, трясучись і гуркочучи, мчав повз касіно і фразіноне. Рано вранці поїзд прибув до Рима. І після по американському багатослівного прощання на вокзалі Дік, досить таки втомлений, поїхав до готелю Квірінал. Біля конторки портє він раптом озирнувся і став як укопаний, неначе він випив вина, і воно гарячою хвилею розійшлося по тілу, вдарило в голову. Він побачив ту. До якої приїхав на побачення, заради якої переплив Середземне море. Тієї ж миті, розмирі, теж побачила його, і зраділа, не встигши здивуватись, розгублено глянула на свою супутницю і, зразу ж забувши про неї, кинулася вперед. Дік чекав, випроставшись, затамувавши подих. Лише коли вона була вже зовсім близько, сяючи свіжою, здоровою красою, мов пещена лошиця з лискучими боками і лакованими копитцями, він отямився. Але все це сталося надто швидко він встиг тільки, як міг, приховати свою втому. У відповідь на її щирий радісний погляд, він розіграв незграбну пантоміму. Що мала означати невже це вихту, подумав. Руками в рукавичках вона накрила його руку, що лежала на конторці. Дік, ми тут знімаємо давню велич Риму, якщо це називається знімати. Не сьогодні завтра, можливо, виїдемо. Він дивився їй просто в очі, сподіваючись, що збентежена цим поглядом вона не помітить його неголених щік. Несвіжого, прим'ятого за ніч комірця сорочки. На щастя, вона поспішала. Ми починаємо рано вранці, бо вдень наповзає туман. Подзвоніть мені після другої, гаразд. У себе в номері Дік нарешті дав лад думкам. Він попросив телефоністку, щоб та дзвінком розбудила його рівно о дванадцятій, швидко роздягся і поринув у глибокий сон. Телефонний дзвінок він проспав. Але одругій прокинувся сам, відпочили і бадьори. Чекаючи, поки принесуть відпрасований костюм, він довідався з Кор'єри де Ла що появу роману Сінклера Льюіса «Уолл-стріт», у якому автор аналізує громадське життя маленького американського містечка, потім спробував думати про розмірі. Спочатку думки не в'язалися докупи. Вона молода й чарівна, але те саме можна сказати і про топсі мабуть, за ці чотири роки в неї були коханці, було кохання зрештою, ніколи не можеш сказати напевно, яке ти посідаєш місце в чужому житті, але потроху з цього туману викристалізувалося одне його почуття. Найкращі взаємини ті, які прагнеш зберегти, всупереч відомим уже перешкодам. Минуле повільно оживало перед Діком, безоглядне і палке бажання розмірі принести йому в дар себе саму і він хотів прийняти цей неоціненний дар зробити її своєю і нічиєю більше. Він спробував подивитися на себе збоку. Відібрати в собі те, чим міг би привабити її. І подумав, що такого тепер менше, ніж чотири роки тому. Вісімнадцять дивляться на тридцять чотири крізь романтичний серпанок юності. Але двадцять два з безжальною виразністю бачать усе, що стосується тридцяти восьми. До того ж, на час їхньої зустрічі на рів'єрі Дік перебував у розквіті емоційних сил, відтоді завзяття його встигло ослабнути. Коридорний приніс костюм Дік надів білу сорочку, пов'язав чорну краватку і пришпилив її шпилькою з перлиною. Крізь другу таку перлину був просилений шнурок його пенсне. Після сну обличчя його знову прибрало бронзового відтінку. Набутого протягом багатьох літніх сезонів на Рів'єрі. Щоб розворушитись, він став на руки на бильцях крісла, з кишені випала авторучка, і посипалися дрібні гроші. третій він подзвонив розмірі, і вона запросила його до себе в номер. Відчуваючи легке запаморочення після своїх гімнастичних вправ. Він зайшов по дорозі до бару випити джину з тоніком. Вітаю доктора Дайвер. Тільки тому, що в готелі мешкала розмарі, Дік одразу впізнав в цьому чоловікові коліса клея. Він мав той самий щасливо самовпевнений вигляд, тільки щоки були вже як у бульдога. Ви знаєте, що в тут? спитав клей. Так, ми випадково зустрілися вранці. А я у Флоренції почув, що вона тут знімається, і приїхав сюди минулого тижня. Її тепер не впізнаєш. Де й поділася матусина донька? Він затнувся, потім чемніше додав Ви ж знаєте, як воно буває. З дівчатами сьогодні ще тиха, скромна школярочка, а завтра світська пані. Ці юні римляни бігають за нею, мов собачки. І як вона ними командує? Розділ двадцятий. Вийшовши з ліфта, Дік довго йшов лабіринтом коридорів і, нарешті, почув знайомий голос із напівпрочинених дверей. Розмірі зустріла його в чорній піжамі. Посеред кімнати стояв столик на коліщатках. Вона пила каву. Ви все така ж гарненька. сказав Дік. Навіть трохи погарнішали. Ви п'єте кави, юначе. Мені соромно, що з'явився перед вами вранці в такому непоказному вигляді. Ви були стомлені. Але вже відпочили? Хочете кави. Ні, дякую. Тепер ви знову такі, як були. А вранці я навіть злякалася. Мати хоче приїхати сюди наступного місяця. Якщо наша група ще буде тут. Вона завжди питає, чи не зустрічала я вас, наче ми з вами сусіди. Ви їй дуже сподобалися. Вона вважає, що я не повинна занехаювати знайомство з вами. Приємно чути, що вона мене ще пам'ятає. Звичайно, пам'ятає, запевнила його розмарі, і часто про вас згадує. Я вас кілька разів бачив на екрані, сказав Дік. Якось навіть улаштував для себе перегляд татової доньки. У новому фільмі в мене непогана роль, якщо тільки не виріжуть найкращі кадри. Вона пройшла за його спиною до телефону, торкнувшись його плеча. Подзвонила, щоб забрали столик, і вмостилася в глибокому кріслі. Я була ще зовсім дівчиськом, коли ми познайомилися Дік. А тепер я вже доросла. Розкажіть мені про себе я хочу знати все. Як Ніколь, Іланьє, і топсі. Дякую добре. Всі вас часто згадують. Задзвонив телефон. Поки вона розмовляла, Дік погортав дві книжки, два романи. Один Едне Фербер, другий Елберта Маккіско. Зайшов офіціант і забрав столик. Без столика в своїй чорній піжамі. Розмарі здавалася самотнішою. У мене єсть ні, не дуже. А потім я мушу їхати до кравця на примірку, і це надовго. Ні, вже іншим разом. Вона всміхнулася Дікові так, наче позбувшись столика, здобула свободу. Наче їй пощастило нарешті звільнитися від усіх земних турбот і знайти спокій у раю. Ну от, сказала вона, чи знаєте ви, що я робила протягом останньої години? Готувалася до зустрічі з вами. Але тут знову задзвонив телефон. Дік підвівся, щоб перекласти свого капелюха з ліжка на підставку для валізок. І розмирі злякано затулила долонею трубку. Ви вже йдете? Ні. Коли телефонна розмова скінчилася, він сказав, намагаючись склеїти розірваний час: Я вже не люблю безпредметних розмов. Я теж. кивнула Розмарі. Щойно мені дзвонив якийсь тип. Сказав, що він був знайомий з моїм троюрідним братом. І це привід. Для телефонної розмови? Так, це голос кохання, інакше навіщо б вона ховалася від нього за якимись дурничками? Тепер він посилав їй слова, як листи, щоб у нього лишався час, доки вони йтимуть до неї. Важко бути поряд з вами і не цілувати вас. Вони палко поцілувалися, стоячи посеред кімнати. Потім вона ще на мить пригорнулася до нього і повернулася до свого крісла. Все, що досі відбувалося в цій кімнаті, було дуже мило, але нескінченно тривати так не могло або вперед, або назад. Коли телефон задзвонив знову, Дік перейшов до спальні, ліг на ліжко. І розгорнув роман Елберта Маккіско. За хвилину розмарі війшла і сіла на краю ліжка. У вас такі довгі-предовгі вії, сказала вона. «Леді джентльмени, шановні гості нашого студентського балу. До нас завітала міс Розмарі Хойт, відома любитель. Крізь запаморочливу плутанину тіл і одягу, крізь дзвін напружених м'язів і теплу ніжність її горла та грудей, до нього долинув її шепіт. Ні, не зараз, я сьогодні не можу. Стіпивши зуби, він загнав свою жагу в далекий закуток свідомості, підняв її тендітною легку над собою і удавано, легковажно промовив. Це не так уже й важливо, люба. Тепер, коли він дивився на неї знизу вгору, обличчя в неї було зовсім інше, ніби раз і назавжди осяяне місяцем. За законом найвищої поезії це мало б статися саме з вами, сказала вона. Звільнившись з його обіймів, вона підійшла до дзеркала і долонями пригладила скуйовджене волосся. Потім присунула до ліжка стілець і погладила Діка по щоці. Скажіть мені правду про себе, попрохав він. Я завжди казала вам правду, можливо. Тільки вона чомусь не тримається купи. Обоє засміялися, але він провадив своєї. Ви справді ще не винні? «О, такої!» — проспівала вона. Я мала 640 коханців. Чи таку відповідь ви хотіли почути? Це, звісно, не моя справа. Ви цікавитеся мною як психолог. Я вважаю вас цілком нормальною, 22-річною дівчиною, що живе в 1928 році, а через те припускаю, що ви вже спізнали радість кохання. Все, що було, завершувалося нічим, відповіла вона. Дік не міг повірити їй і намагався вгадати, чи вона навмисне зводить між ними перепону, чи ж хоче піднести в його очах значення своєї жертви на випадок, якщо вирішить піддатися. Хочете прогулятися по Пінчіо? запропонував він. Він обсмикав на собі костюм, причесався. Мить надійшла і мить минула. Три роки Дік був для розмарі ідеалом чоловіка, героєм-лицарем. Вона не хотіла, щоб він був як усі, а він зустрів її тією самою настирливою вимогою, наче хотів відібрати в неї частку її самої і винести в кишені. Коли вони йшли по траві між херовимами і філософами, Фавнами і водяними каскадами. Вона взяла його під руку і довго примощувалася, аж доки не знайшла найзручнішу позу, не мов би обирала і нарешті обрала її раз і назавжди. Потім зірвала галузку і розламала її, але вона була без соку. І раптом, обернувшись до Діка, побачила на його обличчі те, що так хотіла побачити. Вона схопила його руку в рукавиці і поцілувала, а потім почала підстрибувати, як дитина, аж доки він не всміхнувся, і тоді вона засміялася, і обом полегшало на серці. Я не можу провести з вами вечір, любий, бо давно вже домовилася на сьогодні з одними знайомими. Але якщо ви встанете раненько, я візьму вас із собою на зйомки. Дік пообідав сам у готелі рано ліг спати і о пів на сьому вже чекав розмірі у вестибюлі. В машині вона сиділа поряд з ним, свіжа і осяйна в промінні вранішнього сонця. Вони виїхали через порта Сан Себастьяно на Віа Аппіа, яка привела їх до величезного макета колізею, більшого, ніж справжній колізей. Розмері віддала Діка під опіку якогось чоловіка, який показав йому декорації, бутафорські арки і лави амфітеатру, і посипану піском арену. з'явилася розмірі в туніці до колін. Дивіться уважно, прошепотіла вона Дікові, я хочу знати вашу думку. На черновому перегляді всі казали Що таке чорновий перегляд? Це коли дивляться матеріали, зняті напередодні. Так от усі казали, що в мене вперше з'явилося щось сексуальне. Я щось цього не помічаю. Так то ж ви? А я вірю, що з'явилося. Нікотера в своїй леопардовій шкурі заговорив з розмарі, улесливо зазираючи її у вічі, а освітлювач щось доводив режисерові, поклавши руку йому на плече. Потім режисер сердито скинув з плеча руку освітлювача і почав витирати спітнілий лоб, а провідник Діка зауважив Він знову надудлився, та ще й як? Хто? спитав Дік. Але, перше ніж той встиг відповісти, режисер підскочив до них. Це хто ж надудлився? Я? Та ви самі надудлилися. Він рвучко обернувся до Діка, немов запрошуючи його бути суддею. Сам надудлиться, а потім кричить, що всі п'яні. Він ще раз люто зиркнув на провідника, а тоді плеснув у долоні Всі на місця починаємо. Дік почувався так. Наче завітав у гості до великої і метушливої родини. Якась актриса підійшла до нього і хвилин п'ять з ним балакала, вважаючи його за актора з Лондона. Зрозумівши свою помилку, вона страшенно знітилася і втекла. Майже вся ця родина дивилася на решту людства або згори вниз, або знизу вгору. Але перші переважали. А втім, усе це були сміливі. Працьовиті люди, що полонили уяву нації, яка протягом десятиріччя прагнула тільки розваг. Зйомки тривали, доки сонце не оповив серпанок. Чудове освітлення для художників, але не для кінокамери за еталон який правило прозоре каліфорнійське повітря. Нікотера провів розмірі до машини і, прощаючись, пошепки сказав їй щось. Але вона навіть не всміхнулась у відповідь. Діки розмарі поснідали в кастеллі Дейказарі, чудовому ресторані на схилі гори, над руїнами форму, зна якого періоду занепаду. Розмарі випала коктейль, і трохи вина, а Дік пив доти, доки в нього не зникло почуття невдоволення